Сполучені Штати готові до прямого військового втручання у разі агресії Китаю проти Тайваню, заявив про це американський президент Джо Байден під час прес-конференції, яку він проводив у Токіо. Але він зазначив, що не очікує, що Китай спробує захопити Тайвань. У Піднебесній уже висловили невдоволення і рішучу опозицію коментарям від Сполучених Штатів і уточнили, що Тайвань, цитую, невід'ємна частина території Китаю. Ви не хотіли втручатися у військовий спосіб у великий конфлікт в Україні з очевидних причин. Чи готові ви до військового втручання, щоб захистити Тайвань, якщо до цього дійде? Так, це зобов'язання, яке ми дали. Ми погодилися з політикою одного Китаю. Ми підписалися під нею. Але думка про те, що його можна взяти силою, просто неприйнятна. Це тягар, який стане ще сильнішим після вторгнення Росії в Україну.